Вітаю вас, друзі. Як завжди, в цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, як завжди, на 400% така розмова вас очікує. Чому? Тому що, я думаю, я вже цю фразу дуже багато разів говорив, але коли до нас приходять люди, які воюють, люди, які в армії, ну це, напевно, найвища, по-перше, честь, а по-друге, ну чесно, про війну все ж таки, мені здається, мають говорити ті, хто в ній бере участь, в першу чергу, а не якась паскудь, яку кличуть на телевізор розказати те, що треба розказати. Ну, if you know what I mean, як говориться. Ну, да ладно. А сьогодні ми поговоримо про якраз сферу дуже важливу, сферу, яка насправді, ну, я б сказав, нічим не поступається своєю важливістю темі там боєприпасів, артилерії, там ще чогось. Це сфера медицини бойової. Чому? Тому що, ну, я думаю, не треба пояснювати, що насправді, от, власне, те, наскільки якісно рятують поранених, це, власне кажучи, і дає результат в плані співвідношення загиблих і поранених. І раніше у нас, ми прям пишалися, у нас були дуже хороші результати, називалися там взагалі там такі цифри, що у нас на одного загиблого там 6 поранених, 7, 8. Ця цифра означає, що решту врятували. Ну, якщо людина, на жаль, там не загинула на місці. Відповідно, чи це так, чи це не так, що у нас з бойовою медициною, які в нього проблеми, що у ворога, до речі, це теж дуже велике питання, бо мені здається, багато хто досі думає, що у них немає бойової медицини. Є, друзі. Про все це ми поговоримо з бойовою медикиною тактичної групи «Тактична медицина Північ» пані Антоніною Ніфантьєвою. Добрий день, пані. Добрий день, Богдане. Вітаю вас і дякую за запрошення. Дякую дуже, що ви знайшли час прийти. Ну, по-перше, я хотів спитати, я так розумію, що ви ж в армію і взагалі всієї цієї теми ви зайнялися тільки з початком широкомасштабного вторгнення. Ну, взагалі так, до початку широкомасштабного вторгнення єдине, що я встигла, це пройти декілька разів по вихідним вишколи на полігоні у Марусі Звіробій, у Марусиних ведмедів, тому що було очевидно, що щось назріває. І якщо, на жаль... Це вам було очевидно, багатьом ні, насправді. Ну, на жаль, я на той момент себе дуже корила за певну легковажність, проявлену у 2014 році, тому що на той момент, ну так, там купували якісь продукти, намагалися трошки волонтерити, але, на жаль, і... Про це соромно говорити, але про це варто говорити, відверто зізнаючи, що я була серед тих, для кого АТО це було щось дуже-дуже далеке в певний момент. Але у 2021 році, наприкінці, у 2022 році вже стало майже очевидно, що ну не дарма вони там великими такими підрозділами в Білорусі тусять, і не дарма воно все назріває. І оскільки я давно цікавилася домедичною допомогою, ну, мені стало очевидно, що якщо почнеться, то я маю бути не серед тих, хто хапається за голову і просто бігає, панікує, що мені хочеться щось робити. Тому на той момент для мене було прекрасною нагодою виїхати до Марусиних ведмедів і далі вже з початком повномасштабної війни, спасибі на командиру нашого підрозділу тактичної медицини Північ, я потрапила в нього так. Круто. Ну, от, власне, дуже цікаво зрозуміти вашу особисту точку зору. От, ну, от, якщо брати загалом певну динаміку, скажімо так, чи є у нас позитивна динаміка в плані бойової медицини? Тому що є дуже різні думки різних людей. Деякі кажуть, що да, супер, все класно. Деякі кажуть, що типу, подивіться на керівництво військово-медичної служби. І цей скандал величезний з турнікетами, який ще нічого не вщух, друзі. Я нагадаю, він ще не вщух. І повірте мені, я теж його буду розхитувати, як зможу. Тому дуже цікава ваша точка зору. Чи щось змінюється в кращу, в гіршу? Ну, от поки давайте загальне питання, а потім до конкретики перейдемо. На загальне питання хочеться відповідати також загальними фразами, але ну все дуже по-різному. Тому що, будьмо відверті, на початку повномасштабної війни в якості добровольців, тих, хто був серед перших у військкоматі, пішло дуже багато лікарів. І ті лікарі, хто вже провів там рік, другий рік на фронті, на жаль, дуже часто вже поранені, багато з них вбиті. І ми відчуваємо дійсно дуже велику потребу у військових медиках. Тому що... Ну, будьмо відверті, шикарного анестезіолога, якого вчили 10 років з гаком, якого багато років в операційній, або там судинного хірурга, хірурга-ортопеда, його немає сенсу відправляти на позиції, це просто нераціонально. І зараз дуже велика потреба саме у бойових медиках, тих людях, хто буде першим надавати допомогу після бійців, тобто може вийти в окопи, може вийти безпосередньо на поле бою. Перев'язати, там, затампонірувати, накласти турнікет, вивезти і віддати лікарям, грубо кажучи. Ну,
це не зовсім так, тому що, зрештою, перед тим, як віддати лікарям, ми ще маємо дійсно надати якісну допомогу під час евакуації, тому що переважно ми всі ж звикли жити в парадигмі, що на полі бою ми просто перев'язали, та й хай там далі лікарі розбираються. Але задача бойового медика є в тому числі дати вчасно необхідні препарати, є вчасно виявити ті ж самі поранення грудної клітки, потенційні внутрішні кровотечі і дати ті препарати якомога раніше, в тому числі антибіотики, для того, щоб лікарям на подальших ланкових евакуаціях було простіше працювати. Mm-hmm. І от зараз ми відчуваємо дуже високу потребу саме в тих, хто довезе першим до стаб-центру, і не просто буде, як це, на жаль, часом трапляється, порожнім холодним таксі, де сидить перелякана людина, в якій є там іще одна аптечка, а надасть кваліфіковану допомогу для того, щоб довести наших бійців максимально стабільними. І на цьому етапі наша задача вже не просто збереження життя, але й збереження здоров'я, збереження якості життя в подальшому. Цікаво. Ну, тобто виходить, що тоді з таким рівнем тут чи нема протиріччя, тоді виходить, що, значить, і бойові медики мають бути обов'язково саме медики, чи ні? Ну, дивіться, згідно концепції, яку проповідує натівська армія, ми багато говоримо про те, що ми хочемо в НАТО, ми будемо це робити, все робити задля того, щоб бути там. А медичний персонал в армії – це не обов'язково людина з вищою медичною освітою. Це може бути як медсестра, це може бути медбрат, це може бути фельдшер. Так і в тому числі в армії є курси для бойових медиків, які називаються «68 віскі», навчання на яких триває 5 місяців. Віскі? Так, ну, 68W. Як... Я просто зараз багато хто так, ой, інтересно. Ні, ну, згідно того, як воно читається правильно за алфавітом, Альфа, Чарлі і так далі, віскі. Люди вчаться 5 місяців, і після цього вони отримують достатню кваліфікацію для того, щоб надавати допомогу на полі бою саме на цьому рівні. І в нас зараз є декілька навчальних центрів в Україні, які так само готують бойових медиків, але є проблема в тому, що їх спроможність у випускниках за місяць набагато вища, ніж наші потреби. Тому ми, в тому числі в нашому підрозділі, намагаємося дотягувати рівень бойових медиків до вищого. У нас є там можливість викладати курси підвищення кваліфікації бойового медика, і ми теж намагаємося якось вирішувати цю проблему, бо вона дуже наочна, дуже гостра. Тобто, грубо кажучи, у нас величезна недостача бойових медиків. Я правильно? Це правильно сформульована проблема? Ну, якщо бути зовсім чесними і не намагатися ідеалізувати, то так, нам потрібно більше бойових медиків. А от я хочу зрозуміти, це проблема того, що просто підрозділів не вистачає? Чи, вибачте за питання, але вже в підрозділах, на жаль, скажімо, недостатня кількість комплектування особовим складом, грубо кажучи? Ну, у нас всередині підрозділу є такий дуже сумний геть на жаль, що бойові медики швидко закінчуються, і тут комплексна проблема. З одного боку, нам потрібно більше людей готувати, з іншого боку, нам потрібне більше розуміння командування саме раціональності використання бойових медиків, ну як дуже грубо, але і цинічно, але ресурсу. Ну так правильно, тому це ж війна, як по-іншому. Ну, будьмо відверті так, кожен з нас на війні – це просто… Ресурс. Хто там нас жартував про «я маленький гвинтик», так? Ну, от гвинтик ми ресурс, так. І, на жаль, я знаю про історії, коли командування посилало бойових медиків для того, щоб забирати наших героїв, хто вже загинув. Ну і це не та задача, яку мають виконувати медики. А медики, щоб витягали, вибачте, 200-х? Так. А зачем? Ну, ти ж медик. От є... Так от іменно, я вибачаюсь, так ти ж медик. Зачем, вибачаюсь, загибло? Це ж, ну, серйозно? І таке трапляється, так. І вони погоджувалися? А в нас не завжди немає, як, в нас не завжди є вибір не погодитися, тому що... Ну, згідно закону, якщо це ну, незаконний наказ, ви ж маєте право йому не підкоритися, по ідеї. Ну, потім будете ВСП, це пояснює ще комусь. Але краще ВСП, а не додати себе до поруч. Ну, от, на жаль, є відоме достатньо відео, де посилають безпосередньо в зону допомоги під вогнем, тобто прямо на поле бою медика, і він героїчно намагається 14 хвилин надати допомогу, і в результаті гине. Тобто проблема з нераціональним використанням медиків і нерозумінням, що незалежно від того, якої кваліфікації людина, але безпосередньо на полі бою, там, де по вам ведеться ефективний вогонь, у нас війську часто це називають червоною зоною, що у будь-якого бійця, що у бойового медика дуже обмежений об'єм надання допомоги і набагато раціональніше попросити когось з побратимів дотягнути до укриття, де вже буде сидіти медик. І, на жаль, через цю нераціональність, через те, що командування медичних сил протягом 9 років АТО готувало не так багато бойових медиків, ми дійсно відчуваємо їх велику нестачу. І, на жаль, я знаю про історії, коли саме на етапі евакуації, через те, що кваліфікації не вистачило, хлопці гинули, не доїжджаючи до стаб-пункту.
Ну, там ще історія, на жаль, коли бійці, на жаль, трошки не хотіли вивчати, і потім собі по 4 турнікети накладають, і, ну, ладно, не будемо про погане. Я просто от ще хотів уточнити, от, якщо брати там якусь оргштат-структуру і так далі, просто от з вашої точки зору, з вашим досвідом, от, що ефективніше, коли, грубо кажучи, якусь ділянку фронту обслуговує певна там тактична група бойових медиків, чи коли, як воно є, в кожній там, наприклад, кожному підрозділі є свій там бойовий медик, який знає там кожну людину і так далі, як воно ефективніше працює? Ну, насправді тут обидві концепції, на мою думку, мають поєднуватися і працювати разом, тому що з кожною групою дійсно має ходити їх бойовий медик, який їх знає, який знає їх там спосіб життя, якісь проблеми зі здоров'ям. Бо будьмо відвертими, як би ми не казали про те, що в нас неймовірного рівня армія, це звичайно так, але дуже багато людей вже з достатньо поважного віку, з хронічними захворюваннями, тому необхідно, щоб медики знали їх особливості. До того ж, коли бойовий медик знає свою групу, він може в тому числі, а спасибі величезне тим волонтерам і тим бойовим медикам, які пробивали цю тему, ми нарешті маємо право лити кров на полі бою. Так от, знаючи своїх, бойовий медик може в тому числі і попросити когось зі своєї групи виступити донором для пораненого побратима. Тому, на мою думку, дуже важливо, щоб в нас були і такі медики. І водночас цю ділянку радше перекривають волонтерські екіпажі. Класно, коли є можливість, працюючи там на кейзеваку, на другому плечі евакуації, тобто на медичній евакуації, коли є право забирати не лише свій підрозділ і його учасників, але й так званих суміжників. Тому що ми працюємо і товаришуємо з багатьма бойовими медиками, і ми знаємо про ситуації, коли екіпаж може стояти день-два взагалі без роботи. На щастя, це означає, що у них всі цілі. Але коли суміжники, якийсь підрозділ, хто стоїть поруч, привозять багато поранених, вони говорять, що ну я можу їх забрати, але мені доведеться потім власним коштом заправляти машину, мені доведеться власним коштом купувати медицину. Тобто, якщо вони приймають рішення взяти когось з суміжних підрозділів, то це б'є по їх кишені. І на мою думку, це ну з одного боку, так, це про армійську бюрократію, і зрозуміло, чому вона так є. Але з іншого боку, якщо на 10 поранених є один екіпаж, то чому не можна підібрати бійців, зробити так, щоб наші герої і легше реабілітувалися, і зрештою дожили до цього моменту? Ну, це ви прям дуже болюче, на мій погляд, питання підняли. Тобто, от історія про те, що медики мають в бойових умовах рахувати, там, про бенз думати, ну, камон, ну, тут людське життя, а тут бензин. А з іншого боку, а як не думати, коли це армія і це бюрократія? Ну, тобто, це складна історія. Будьмо відверті, рахувати-то ми все одно будемо в будь-якому разі. Тому що ми живемо в обмежених ресурсах, і коли ми як інструктори вчимо, ми завжди говоримо, що народ... Ось є рекомендації комітету T3C, комітету Tactical Combat Casualty Care, який є найбільш визнаним авторитетним в світі тактичної медицини. Але є наша реальність. Якщо ми десь можемо зекономити ресурси, якщо ми можемо використати на одне поранення не там 8 гемостатичних бинтів, а один на найважливішу ділянку і дозаповнити це просто звичайним негемостатичним бинтом, який працює насправді так само ефективно, то давайте ми будемо думати ще з точки зору ресурсів. Але думати про те, чи брати постраждалого, тому чи що ні, на ньому інший шеврон підрозділу, аніж мій, ось це, на мою думку, дійсно дочинає, такого не має бути в нашій армії. Окей, добре, давайте тепер до конкретики дійсно перейдемо. Ну, по-перше, одразу питання, дивіться, ваша тактична група, я так розумію, що ви знаходитесь в прямій підпорядкуванні керівництва Генштабу, грубо кажучи, да? Ну, наша група є частиною позаштатного центру тактичної медицини, створеного окремим дорученням Генштабу, так? Тому задачі нам нарізають безпосередньо в позаштатному центрі, і згідно того, яку задачу отримали, там ми працюємо. Так? Чому питаю? Ви співпрацюєте з нашим військово-медичним управлінням? Власне, з цією шановною пані, навколо якої зараз тільки розмов, яка там... Журналістам не відповідає. Ну, це велика окрема тема. Просто мені дуже цікаво. Ну, я розумію, що вам складно про це говорити, бо військовослужбовець, але все-таки, ну, не міг вас про це не спитати, про досвід співпраці з ними. Ну, дивіться, ми підпорядковуємося, звичайно, так само і командуванню медичних сил. Наш командир багато, саме командир позаштатного центру, з ними багато співпрацює. Але за рахунок того, що ми позаштатний центр, ми трошки вільніше себе почуваємо в плані забезпечення і в плані того, де ми будемо і як ми будемо. І насправді, коли розгортався великий скандал черговий з командуванням медичних сил, наш центр тактичної медицини «Північ» був один серед тих, хто підписував листа з зверненням. І там, де ми казали ай-яй-яй, давайте щось змінювати в нашій сфері тактичної медицини. До речі, вас це не стосувалось? Вам не приходили ці турнікети в вашому досвіді?
Ні, на щастя, ні. Нам дуже пощастило, нас підтримує декілька міжнародних фондів, і нам напряму закуповують винятково сертифіковані комітетом турнікети. Ну, слава тобі, Господи, хай так буде у всій армії. Я би, чесно кажучи, дуже хотів. Просто, друзі, хто не в курсі, погугліть, будь ласка. Ви зрозумієте, про який треш взагалі йде мова. Але ладно, ми зараз пані Антоніною, це не про це, тому що про них цікаво поговорити. От не полінуйтесь, друзі, якщо ви не в курсі. Просто, щоб ви розуміли, чому це настільки болюче питання. Якщо коротко про те, що наше військово-медичне управління дозволяє собі закуповувати неякісні турнікети. Я правильно передаю суть ситуації? На жаль, так. На жаль, якщо все, що в нас є в Україні, люди, які вважають, що краще будь-що, аніж нічого, то ні. Як правильно говорить мій командир, що якщо у вас кавоварка зранку неякісно зламалась, то у вас зіпсований ранок. Якщо у вас турнікет ламається на полі бою, то це вартує вам життя. 100%. Добре, тоді от хотів таке питання задати. Дуже цікаво, от знову ж таки, враховуючи, що ви інструктор, тобто ви займаєтесь дуже багато і вчите медиків, і просто з бійцями спілкуєтесь теж. Мені дуже цікаво, чи бачите ви якесь чи підняття, чи навпаки падіння, грубо кажучи, розуміння важливості бойової медицини? Бо я просто пам'ятаю, що спочатку дуже багато бійців вообще клали болт, вибачте, на все це, і казали, ой, у мене нет времени, я устал, ідіть на. А потім, навпаки, я пам'ятаю, десь от минулої осені люди почали розуміти, що зараз, півтора роки війни, може люди знов втомилися, їм все пофіг, чи як от воно відбувається? Зараз я б сказала, що в першу чергу все дуже сильно залежить від підрозділу і від умовної їх там корпоративної культури, тому що ми працюємо з багатьма підрозділами, я не буду називати там особливо назви частини і так далі, але ось один простий факт, ми в тому числі і співпрацюємо з Азовом, як з 3-ю ШБ, так і з НГУшним Азовом. І от з ними максимально круто працювати, тому що навіть якщо хлопці, навіть якщо там ще як медики, так і бійці цю маніпуляцію вже виконували, а переважно вони дуже добре треновані, і вони приходять не на перший свій курс, а на там третій, п'ятий, шостий, все одно говорять, так, клас, я буду вчитися. От коли ми ставимо задачу для них, там, затампонуємо, мовно, ось таке-то поранення двічі, вони роблять це тричі і говорять, а можна четвертий раз? От в нас ще трошки часу є. Це третя штурмова, тут понятно, вони розуміють. А якщо інші бригади, давайте чесно скажемо. А є підрозділи, в яких все... Ну, по-різному. Тобто, частина бійців, так, дійсно, вони втомлені, вони бувають таке, що їх зняли задля навчання з позиції, і я не можу... Ну, він спить, ну окей, ну спить. Ну, він спить, зрозуміло, що. Але, тим не менш, є ті, кого можна залучити, а є, на жаль, дуже сумні історії, як такої собі героїчної самовпевненості, коли бійці, побувавши в зоні бойових дій, говорять, ай, ні, ось я там якось на фарті прокатило, я живий, воно мені не треба. Так і, на жаль, одним з наслідків того, що бійцям раніше, як волонтери, так і армія роздавали неякісні турнікети, є те, що коли ми приїжджаємо, в нас є одне з правил підрозділу, кожен боєць, хто в нас проходить навчання, отримує або аптечку, або якщо це медик, то комплект для поповнення рюкзака бойового медика. І коли ми видаємо сертифіковані якісні турнікети і говоримо, друже, тримай, це тобі явно знадобиться, там, не дай Боже, але краще, щоб воно в тебе було. Він говорить, а ні, я це знаю, ця фігня не працює, воно мені не треба. Наприклад, це про турнікети? Це про турнікети було нещодавно, так. Тобто вони бачили... How can this be? В смислі турнікети не... А яка логіка була? І хто це сказав? Це медик сказав? А це сказав боєць, вони бачили, як китайські турнікети рвалися на їх побратимах. І вони настільки зневірилися в тому, що взагалі бувають якісні, що тепер вони говорять, мені не потрібен будь-який, воно не працює. Так, а що робити? Окей, ну це ж хоч навіть китайський, це якийсь шанс чи ні? Ну, типу, якщо у людини порвана артерія, ну якщо ти її не закриєш, то ну за 5 хвилин людина стече кров'ю, і все. Навіть китайський вже хоч якийсь будь завгодно турнікет. Ні? Ну от, на жаль, стосовно китайських, ми маємо розуміти, що і китайські бувають різної якості, тому що ми нещодавно тут для себе вперше поставили важке питання, а з якими турнікетами воює китайська армія? От, кстати, шикарне питання, до речі, да. А вона не воює вже 40 років, просто от чому фішка. Ну, я до того, що вони ж не будуть свідомо вбивати своїх бійців галімим китайським турнікетом за там $3. Але факт в тому, що, на жаль, дійсно, інколи, дуже-дуже зрідка, китайські турнікети буває таке, що спрацьовують. Але переважно спрацьовують у тому випадку, коли людина не потребувала цього турнікету в принципі. Якщо ж це порвана, наприклад, артерія стегнова, то навіть виробник турнікетів CAT, компанія North American Rescue, а це CAT, це такий собі Rolls-Royce світу турнікетів, він найбільш розповсюджений, найбільш досліджений. Вони чесно кажуть, що якщо у бійця достатньо велика м'язова маса, то знадобиться 2 турнікети, щоб зупинити кровотечу.
І поки боєць буде накладати китайський, він у нього рветься, він у нього не працює. Тобто, можливо, це певний шанс на те, що там кровотеча буде трошки сповільнена і хтось добіжить. Але розраховувати на це, що краще в мене буде або що, от це мій особистий біль, це біль всіх інструкторів, і це біль всіх небайдужих, хто прям криком кричить, що, будь ласка, не економте. Коли зараз деякі люди промотують певні українські турнікети з криком «Так, бойові медики рекомендують». Я не хочу перетворювати нашу розмову на там піар або антипіар, але економія там в 100, 200, 300 та навіть 500 гривень, вибачте, похорон дорожчий. Ми не маємо економити на тому, що зберігає життя наших бійців. Просто не маємо жодного морального права. До речі, ви вже ж не бачили в зоні бойових дій людей з намотаним турнікетом на там магазин автомати, ні? Ой, на щастя, ні, як але... Як то багато хто ходив, ви ж пам'ятаєте, я думаю, ці... Ні, вже, на щастя, ситуація дещо покращена, хоча, ну, ми зустрічали людей, які настільки майстерно накладають GTS-марха, але це професійні медики, які чесно казали, що так, народ, ваші турнікети, це все класно, я 25 років накладаю S-марха, я це роблю швидше, ніж будь-який. Можна його собі залишу? Ми такі, ні, так. Ні, то раді Бога. Для тих, хто вміє, будь ласка, але дійсно варто розуміти, що технології рухаються далі, і дійсно сучасні турнікети, вони варті уваги. І того, щоб ними користуватися. Ну, якщо ви не професіонал, то все одно турнікет набагато краще ви не кладете, ніж GTS-марха. Це точно. Бо це просто банально треба вміти. Я, наприклад, коли пробував, взагалі не виходить. От чесно, жгутом я маю на увазі. Це складно, реально. Він, блін, ну він незручний. Як вони це робили раніше? Ну ладно, це таке. А ви вмієте, до речі, S-марха накладати? Я не буду, як це зайво, хизуватися. Я розумію методику, але я не буду його накладати сама собі на руку, бо ні, спасибі, краще кат. Ну, бо я так розумію, там дуже великий ризик, набагато більший ризик ампутації, не дай Бог, що я так розумію. Так, дійсно, він за рахунок більше... Сильного стискання? Він навіть не сильніше стискає, в нього менша площа стискання, за рахунок цього більша травматизація м'язів, судин, на менший час безпечно накладати, він може просто спричинити травму нерва, і навіть якщо руку не ампутують, то, або ногу, то вона буде просто висіти як мертва, тому... Ну, будьмо відверті, джгуту S-марха вже років і років тому. 100 майже. Так? Майже 100. Ні, навіть більше, здається. Коли він під час франко-прусської війни. Здається, в 30-х роках минулого сторіччя, але можу помилятися. Та ні, вже в Першу світову точно були жгути, я точно пам'ятаю. Може, я не буду брехати, може, я помиляюсь. Не суть. Я, до речі, що хотів спитати, ваша порада, я думаю, всі розуміють прекрасно, що зараз у нас буде новий виток мобілізації, тому що нам потрібні люди на фронт. Що ви, як ви порадите повчитися от людям, які ще не в армії, але які розуміють, що невдовзі вони там будуть? Ну, по-перше, є дуже багато волонтерів, які вчать, в тому числі і цивільних. Тобто в нас так само дуже зрідка проходять курси для цивільного населення. Ми не викладаємо згідно стандартів тактичної медицини, тому що для цивільних діють трошки інші протоколи і правила, і будьмо відверті, те, що я як бойовий медик маю право робити в зоні бойових дій, я ні в якому разі не буду робити, перебуваючи в місті, тому що в нас є юридичні обмеження. Тим не менш, є декілька протоколів, які будуть дуже помічними в наших умовах. Це, в першу чергу, курс американської колегії хірургів, який називається «Stop the bleed», «Зупини кровотечу». І це той американський стандарт, який зараз впроваджений для всіх. Ньому вчать в школах, в університетах, в будь-яких установах, тому що Америка зіткнулася з дуже великою кількістю зброї і з великою кількістю терактів. Отже, перше – це «Stop the bleed». І другий курс, який варто розглядати для себе, це курс згідно настанов ТЕК, Tactical Emergency Casualty Care. І він якраз таки, це нащадок тактичної медицини, розрахований в першу чергу на рятувальників, на пожежників, на поліцейських, які будуть в цивільних умовах стикатися з тим не менш з якимись надзвичайними ситуаціями. Тобто вибухами, терактами, якимись кліматичними катастрофами, там, де травмованих так само дуже багато. І там, де вже задача стоїть не в тому, щоб забезпечити там максимально класний догляд, як в тому випадку, коли в нас на одну карету швидкої допомоги є один постраждалий. А в тих умовах, коли трапляється так званий маскал, маскежулті, багато постраждалих, і вони рятують саме життя. Тому є центри, які викладають. Я взагалі дуже заохочую вчитися. І вчитися не лише в одних якихось інструкторів, тому що так, звичайно, курс один той самий. Але якісь невеличкі дрібниці, фішечки, ну і до того ж, будьмо відверті, просто кількість повторів
100%. Це те, що рятує життя. І от тепер, от, власне, хотілося б поговорити, ну, про те, що варто говорити публічно, тому що є речі, яких, повірте, в армії дуже багато, але не треба це виносити на загал, а є про які треба. От те, що треба. З вашої точки зору, які є головні, основні проблеми, в принципі, от, бойової медицини зараз в Збройних силах України? От найбільші проблеми, які от прям муляють і треба вирішувати? Справді складне і розлоге питання. Серйозно. Як є? Ну, ми вже з вами трохи поговорили про навчання і про взагалі кількість людей, так, тому що нам справді потрібно більше людей. А друге, я б сказала, що нам дійсно дуже потрібні броньовані іваки, угу, і більше техніки. Тому що коли ми виїжджаємо на ротацію, це переважно східно-бахмутський напрямок, ми бачимо, що є як волонтерські екіпажі на власноруч якось придбаних, наволонтерених машинах. Але все ж таки є величезна проблема, пов'язана з евакуацією безпосередньо з зони бойових дій, з передової. Тому що часто, на жаль, через відсутність достатньої кількості броні, через те, що дуже добре бачать кацапи своїми дронами, що відбувається, бійців можуть забирати тільки там, тільки вночі, тільки раз на день. І коли потім такі бійці приїжджають на стаб-пункт, і ми питаємо, о котрій тебе було поранено? Він такий, о 9. Тут постає наступне питання, 9 вечора чи 9 ранку? І, на жаль, дуже часто вони через брак техніки довгий час дійсно перебувають на позиціях без достатньої допомоги. А в принципі, якщо говорити про забезпечення, ну, звісно ж, хотілося б більшої кількості забезпечення, тому що медики переважно мають шукати фонди, мають звертатися до когось, щоб знаходити спорядження, але, ну, будьмо відверті. Тут я прекрасно розумію, що якщо у держави є певний бюджет, ми можемо купити або якусь важку техніку, артилерію, яку, ну, ніяк волонтери не придбають, або турнікети, то краще в нас буде більше бойової техніки, а волонтери вже будуть допомагати з цим. Угу. Тобто, по великому рахунку, можна сказати, що от як от ДД, а в бойовій медицині дуже багато в плані постачання досі висить на волонтерах? На бойовій медицині, в бойовій медицині абсолютно більшість всього, я не побоюсь цього сказати, все, що висить на волонтерах. І я, знову ж таки, я не можу оперувати конкретними підрозділами і місцями, але часто спілкуючись з великими достатньо групами, з медиками безпосередньо, з стаб-центрами, коли ми питаємо, а що тут дала держава, ну, вони кажуть, ну, волонтери все дали. Або там дуже-дуже мало, переважно на волонтерську. Ні, ну я розумію, але от знову ж таки, якщо порівнювати гроші на медицину і на техніку, мені все одно здається, медицина набагато менше забере, чи ні? Ну, в плані рівня просто рівня цифр, давайте так скажемо. Слухайте, ну, це дуже сильно залежить від стану пораненого, тому що інколи єдине, що нам доводиться робити, це там легку перев'язку, а бували у нас поранені для того, щоб витягнути яких, ми спеціально рахували на етапі стабілізаційного центру, витратили більше 6000 євро на препарати. Йо-моє. Ну, тобто, є дійсно круті препарати, які допомагають, наприклад, покращити згортання крові, є дуже багато речей, які можуть майже там дивом витягнути людину з того світу, але, ну, для того, щоб зберегти життя деяким бійцям, нам потрібні справді суттєві кошти. І навіть просто стоячи на точці медичної евакуації, коли це не був наш поранений, кого ми везли, а просто ми підбігли до техніки і допомагали, ну, щоразу вартість там надання допомоги може сягати там 200, 300, 400 доларів, в залежності від складності. Це дуже цікаво і дуже важливо, до речі, оці розрахунки, тому що у нас люди якось не звикли розуміти, що війна – це гроші. Війна – це ресурс, відповідно, це треба вираховувати, скільки коштує це, скільки коштує це. Я так розумію, що далеко не всі підрозділи, навіть бойових медиків, так рахують, як ви. Ну, оскільки ми все ж таки надаємо, в тому числі і волонтерським чином, і разом з інструктажем аптечки і набори для поповнення рюкзаків, то так, ми вимушені багато рахувати. Ми розуміємо, наскільки це дорого, і дійсно, коли мова йде навіть про банальну аптечку, і починаються, ну, дуже болісні завжди для мене історії про, а чи можна десь зекономити? Ось моя головна задача як інструктора тут, і як людину все ж таки досвідченою, часто це вмовити родичів, що, а давайте ви не будете економити, ну, це ж ваша близька людина. І ви собі ніколи не пробачите через те, що ви десь вирішили, що, а тут я можу схитрити, а тут я можу зекономити. То коли мова вже йде про особистий вибір як цивільних, так і військових, будь ласка, не економте на медицині, воно справді варте того. Так, зрозумів. Добре, такий момент, ну, я не знаю, чи може ви захочете, чи не захочете, от наскільки з вашої точки зору дійсно от правдива оця інформація, що дійсно у нас там на одного загибло там 6-7-8 поранених, тобто що у нас в принципі дуже
класний насправді рівень порятунку, чи це не так? Чи це вже надто оптимістично і не треба себе заспокоювати і брехати собі? Я не володію настільки добре цією інформацією. Я знаю, що на нашому напрямку, в якому ми працюємо, ця цифра більше схожа на правду. Угу. Але тут ми всі будемо чекати разом з усім світом офіційної статистики від наших Збройних сил. Тому що ми на даний момент тільки десь чутками, хтось десь каже про свої напрямки, але глобальну історію ми не знаємо. Ну, окей, скажімо так, чи зростає, окей, ну от ми говорили, що навіть велика недостача медиків, але все-таки ну, майже ж по ідеї досвід зростати, тобто якість і рівень медиків, по ідеї, хоч їх там може не недостача, але ж досвід накопичується чи ні? Ну, досвід накопичується, але тут постає вже питання людського фактору, тому що хтось дійсно гризе землю і в будь-яку вільну хвилину вчиться, і моя величезна повага таким медикам. А хтось ловить стан певної злочинної самовпевненості, що там я тричі зробив якусь маніпуляцію, тепер я боженька цієї маніпуляції, і люди зупиняються в своєму розвитку. І, на жаль, знову ж таки, це винятково моя персональна думка, я не хочу ображати тих людей, хто дійсно гризе граніт науки задля того, щоб бути кращими медиками, але часто саме люди, які раніше були дотичними до цивільної медицини, виявляють більше ось такої самовпевненості. Хоча, ну, будьмо відверті, те, що людина була, до прикладу, шикарним стоматологом, дерматологом, так, звичайно, вони краще знають анатомію за тих бойових медиків, яких не було часу на там багато років вивчення анатомії, патфізіології і так далі. Ну, які просто не медики були так, за освітою. Але будьмо відверті, цивільні протоколи суттєво відрізняються від військових. І часто там, де ми вимушені діяти більш сміливо, більш агресивно, такі люди трохи пасують. Тому я прям дуже закликаю, незалежно від того, ким ви були раніше в цивільному житті, вчіться, якщо ви на позиції бойового медика. От дивіться, зразу раз уже про це заговорили. Ще дуже цікаво. Я просто, ну, це очевидно, що група інструкторів і ця тактична група Північ медична. Ви ж дуже багато маєте справу з західними медиками. Вони приїжджають, ви збираєте людей на інструктажі, вчите і так далі. От мені дуже цікаво зрозуміти. Я зараз скажу, напевно, один з найрозповсюдженіших міфів, який вже гуляє, що типу, та чому вони нас мого теж навчить? Типу, ми тут ми вже маємо всіх вчити. От дуже цікаво. Рівень західних медиків, ну, я маю військових, звичайно, які до вас приїжджають, по країнах і так далі. Чи дійсно це корисно, не корисно, чи дійсно вони не знають, бо там подейкують. Ну, чому вони нас можуть навчити в плані артилерійських якихось, наприклад, травм, якщо вони вже не брали участь 70 років у війні подібної інтенсивності. А раніше вони там стрілкотньою в Афганістані займалися, або там якимось мінним вибухом і все. Коротше, от це дуже цікаво. Рівень інструктажа. Наскільки це ефективно, неефективно, може там по країнах? Прошу. Ой, я б спочатку хотіла сказати про питання, що ми їх будемо вчити, тому що питання з одного боку і цікаве, і болісне для нас. А наші західні партнери зараз дійсно дуже просять ділитися досвідом. Для них це важливо, і будьмо відверті, це єдине, що ми їм зараз справді можемо дати. Ну, да. Вони нам дуже багато допомагають, як ресурсами, грошима, технікою, так і дійсно гарними інструкторами. І тут постає наступна історія, що для того, щоб комусь чомусь вчити, нам потрібно записувати власні уроки досвіду. Тобто, окрім того всього, що вивести постраждалого, надати допомогу, нам треба записувати, нам треба аналізувати ці випадки. Тому що будь-який досвід, навіть найактивнішого бойового медика, порівняно з сотнями тисяч випадків, проаналізованими під час всіх попередніх воєн, він просто нерелевантний. І коли людина починає вести інструктаж не з позиції, що ось є міжнародний стандарт, і він дійсно науково обґрунтований, але це все фігня, в мене є класний досвід, і там все по-іншому, отже, така людина знову ж таки ловить цю злочинну самовпевненість, бо ні, статистика показує геть інше. А говорячи про західних інструкторів, все дуже залежить від того, хто саме приїхав. От, тому що, якщо можна, деталізуйте, будь ласка, дуже цікаво. Ну, на жаль, я чую достатньо часто відгуки про просто якихось там натівців, афганців, там британців, канадців, які приїжджають, типу, я все знаю. І, на жаль, я часто бачу про них відгуки, що вони розповідали щось всупереч якраз таки стандарту. Тобто, бувають люди, які починають валити свою історію, що діду там панував хлібом, там пануй землею, там типу робив все, що завгодно. Там пануй землею? На жаль, таке траплялося. Будь ласка, не треба так робити. Хлібом, бо я б ще зрозумів, землею? Ну,
Богдане, ну будьмо відверті. Зараз в Україну їде як багато людей, хто справді хоче допомогти, так і багато людей, хто хоче підвищити якесь, не знаю, ну, ЧСВ собі, я розумію. ЧСВ почухати. Але землею це навіть такі, ну, нічого не знаючи люди, не як я. Ну, це ж дікуха, в смислі, в рану землю закидати. Ну, це дікуха. Коли її треба звідти вимивати першим ділом, щоб не було сепсису. Там. Що? Ну, от і таке буває, і, на жаль, я бачу зараз серед наших бійців от дві абсолютно протилежні історії. Хтось все ще з таким абсолютним закоханим. Боже, до нас приїжджали іноземці, це так круто. Там вони взагалі не порівняно краще за наших. І це, мені здається, про 30 років російської пропаганди, яка нам втовбичувала, що ви нічого не варті. От все розумне, воно десь там на Заході. Ні, в нас є так само дуже талановиті інструктори, в нас є винятково класні спеціалісти такого ж рівня. Але часом дійсно приїжджають дуже, дуже круті інструктори. Нам в цьому сенсі поталановило з однією з скандинавських агенцій, яка першою відгукнулася на наше прохання взагалі навчити нас. Тому що ми на початку повномасштабної війни дуже чітко розуміли, що ми не маємо бути тими, хто буде переказувати за якимось іншим інструктором їх особистий досвід. Ми хотіли саме стандартизованого навчання. І ось, до прикладу, конкретно ці люди, вони брали участь в 3, 4, 5 конфліктах кожен. Тобто те, що Європа активно не воює на території Європи, або там Америка зараз на території Америки не воює, це не означає, що серед них немає досвідчених людей. Дуже багато хто виїжджав в складі там миротворчих місій, в той самий Ірак, Афганістан, вони багато працюють по країнам Африки. І так, звичайно, для них наш досвід, він абсолютно новий. І щоразу, коли до нас приїжджають міжнародні команди інструкторів, у нас запитують, що а що з дронами, а що ви робите з білим фосфором? Тому що, до прикладу, в світу немає гарного рецепту, що з ним робити. Тому що тільки нам пощастило. Ну, в Першу світову війну був такий досвід, так, чи коли там з такими сусідами. Але це не ті люди, які є суто теоретиками, в них багато практичного досвіду. І варто розуміти, що часто інструктори з тактичної медицини західні – це люди, які в тому числі працюють і на швидких допомогах, і в великих травмоцентрах. Тобто досвід роботи з травмою в них є. А, до речі, дуже цікавий момент. От що вони найчастіше питають? От, до речі, що їх цікавить в першу чергу в нашому конфлікті? Те, що ви сказали, там білий фосфор, там, не знаю, може, і прід, там ще щось, які вже там 100 років не використовували в жодній війні, а по нам то стріляють хімічними снарядами, шановні глядачі і слухачі. І ще як стріляють? А, так. І я просто не знаю, чим там, і прітом, фазгеном, ну чим то стріляють, це 100%. Я так розумію, що це їх цікавить, чи що? Тут просто, ну, які питання от в них в першу чергу виникають? Їх цікавлять бойові гази, їм дуже цікаві наші розміри пораневих каналів, тому що переважно вони працювали з дійсно з вогнепальними ранами. А тут артилерійські, наприклад. А тут величезні артилерійські рани, їм дуже цікавий наш досвід зараз роботи з турнікетами, тому що, я думаю, ні для кого не буде новиною, що серед спільноти тактичної медицини зараз дуже гостро стоїть питання конверсії турнікетів, тобто знімання турнікетів з заміною на тампонування рани і тиснучу пов'язку. Їм цікава наша робота з черепно-мозковими травмами, тому що ми будемо тією країною, де чи не найбільше в світі буде людей після акуберотравми. Ну, контужених, яку... давайте, ну, простими так. словами скажемо, так. Да. То ми просто намагаємося в тому числі і трошки долати цю стигматизацію, тому що контужений в нашому контексті це якийсь там трошки скажений дурник, але будьмо відвертими, в нас буде дуже багато бійців з акуберотравмою. І в Україні поки робота з нею на невисокому рівні, ми все ще звикли вважати це чимось простим і не настільки серйозним, і ми ще не знаємо, чим це нам відгукнеться в майбутньому. А, ну, в смислі, а чим воно може відгукнутися, окрім, на жаль, проблеми конкретно взятого бійця, який, на жаль, отримав цю травму? Що ви маєте на увазі? Що це може з таким соціальним фактором стати, чи що? Ну, я маю на увазі те, що з точки зору комітету ТІТРІСІ, людина, яка перебувала ближче за 50 метрів від епіцентру вибуху, вже потенційно має легку черепно-мозкову травму, так. В тому числі контузію. Враховуючи те, який об'єм зараз саме артилерійної війни, я розумію, що радше за все у нас буде чимало питань у цивільних. А чому військові можуть бути загальмованими? А чому саме такі емоційні реакції? Тобто, а як взагалі їх потім адаптувати в суспільство? Тобто, прям соціальний вже прям соціальний рівень, да, от цієї проблеми? Я не можу гарантувати це, тому що, зрештою, це мій особистий досвід, а не статистика. Але згідно того, що я бачу, у нас буде дуже багато людей, які перенесуть таку травму, так.
Це дуже цікаво, до речі. Ну, це історія, знову ж таки, про ветеранську, про організацію взагалі і піклування про ветеранів, як це все буде організовано, іде. Оце те питання теж, звичайно, має бути. А це буде дуже болюче питання, повірте. І знову все впаде, як завжди, на волонтерські фонди. Ладно, давайте не про це зараз. От ще одне питання дуже болюче, яке хотів задати. Ну, ми з вами якраз його поза ефіром ще навіть обговорювали. Ворог. Що у них з ним? Тому що, ну, спочатку, понятно, це був, ну, реально, сказати, що у них не було медицини, ну, дійсно, її майже не було. Вони вчаться, ми продовжуємо знаходити з одного боку там купу ржача, а у них опять там жовте смарха 81-го года там і так далі. Але я так розумію, що все далеко не так райдужно для них, тобто вони теж вчаться. Вони вчаться, так, і вчаться достатньо швидко. Тобто, з того, бодай, що я бачу, коли я повертаюся не так надовго в Київ подивитися, що відбувається тут. Ми, на жаль, дуже звикли жити в оцій теплій ванні жартиків про чмобіків, про джгути, про перев'язувальні пакети, там якогось 60-15-го року. По-перше, будьмо відверті, і в нас таке в армії теж все ще є. Тобто, все, що можна знайти оці ІПП прогумовані, там, 67-го, 70 якогось року. Тобто, по-перше, давайте ми не будемо жити в ілюзії, що в них все дуже погано, в нас все абсолютно райдужно. А по-друге, звичайно, що в них так само все дуже залежить від конкретного підрозділу сил. Тому що тих, кого підгрібли з тюрячок по мобілізації, це один рівень. Ну, да. Але з іншого боку, вони також хочуть жити. І вони ж вчаться, і вчаться достатньо швидко. Чого, зеки, якраз, думаю, вони дуже прошарені, ви ж хоч розказували мені. Зеки, ребята, прошарені, ну, вони якраз не хочуть здихатися. Чесно, у нас так думають, що зек должен, а чого ви так думаєте? Я до речі, сорі, дуже важливо те, що пані Антоніна сказала. У нас дуже, до речі, багато людей чомусь, а, там шторм зе, там зеки. Так це найгірше, друзі. Вони якраз знають, як воювати, вони тьорти калачі. Чому ви вирішили, що це якесь просто м'ясо? Ні, те, що їх до них ставляться, як до м'яса, да, але вони вміють воювати. Ще й як. Я сорі, давно просто от якраз хороший привід про це нагадати. Сорі. Бо... Тут питання радше саме державного забезпечення цих зеків, але з того, що нам інколи приносять там наші товариші з безпосередньо передової, ми бачимо, що якість аптечок покращується. Покращується. Вони почали співпрацювати з китайцями. І одна з великих, достатньо таких відомих у нас компаній китайського тактмеду активно співпрацює з Росією. Вони переклали весь сайт Deployed Medicine, на якому викладені рекомендації комітету Т3С, вони є абсолютно відкритими. Тобто вони вчаться, вони хочуть жити. І чим більше ми бачимо історії про те, як наші наваляли триндюлей кацапам, тим більше вони розуміють, що для того, щоб вижити, їм потрібно вчитись. Тому я не була настільки райдужною в прогнозах. Я не можу говорити там за рівень їх медичної евакуації або що. Але коли витягають якісь там абсолютні перли з кумедними відео з тіктоку, і ми всі дуже радісно сміємося, ха-ха, погляньте, які вони там довбні, ну не такі ж вони і довбні. Просто з іншого боку, ну от із того, що можна побачити, у них таке поняття як реанімобіль, там евакомобіль, ну я такого навіть не зустрічав. Тобто їх просто там, хоча буханка теж може бути, власне, реанімобілем, поклали і вивезли. Там чи на бехі взяли, поклали всередину і вивезли по великому рахунку. Ну, просто я не них не сильно, та навіть, ну скільки ми там бачимо, ну у них немає навіть такого поняття, по-моєму, там, щоб воно з Христом там їздило, як у нас на передовій, чи ні, чи я помиляюсь. Ну, знову ж таки, враховуючи мою специфіку роботи, я не можу казати про те, воно в них є чи немає, тому що настільки близько до передової ми зазвичай не працюємо. Нам щастить, насправді, що російська армія не настільки підтримується волонтерами, як наша, бо, знову ж таки, чимала кількість наших іваків – це саме волонтерські машини. І окреме, все ж таки, суттєво погіршує розуміння те, що... На фронті отой великий червоний хрест на машині це використовувати не варто. Да? Так. Тобто, на жаль, що б там не було прописано в конвенціях, як би там не казали про те, що це ж медики, їх неможливо чіпати, але по медикам прицільно працюють кацапи, і я думаю, що вони своїх медиків так само намагаються приховувати. Зрештою, вони міряють нас по самим собі, тому... Ще одне питання з приводу них. От, тобто, грубо кажучи, ви думаєте, скоріш за все, що у них вже немає того жахливого співвідношення загиблих до поранених, яке було там, ну, умовно, ще рік тому, коли у них там реально було на одного загиблого там 5, там, типа, ой, на одного загиблого там 2 поранених, наприклад. Тобто, грубо кажучи, з 2 поранених один точно помирав, я маю на увазі. У них покраще, ви думаєте, вже ситуація? Я думаю, що ситуація краща, але це моя персональна думка. І зрештою, чесно кажучи, мені не так цікаво, що у них, мені цікаво, що у нас, і покращувати свої навички як інструктора, і так і медик.
Тому не стільки уваги зараз приділяє їх медицині. Ну, я просто не міг не спитати, тому що, ну, звичайно, свій стан треба теж, напевно, порівнювати з тим, що у ворога відбувається. Ну, все-таки ми ж зберігаємо хоч якусь перевагу над ними в цьому питанні, чи вже ні? Ну, я думаю, що все ж таки зберігаємо, тому що, зрештою, я ще не бачила жодної фотографії з оригінальним, припустимо, турнікетом КАТ. Тобто в них все ще переважно... Джгути ясмарха. Ну, не джгути ясмарха вже, вони вже освоїли китайців. Інколи чую новини про те, що кацапи почали для своїх там друкувати 3D, на 3D-принтері турнікети. Тут я кажу, так, пацани, давайте, давайте знову. Вони будуть неякісні, ви думаєте, такі? А жоден турнікет, надрукований на 3D-принтері, не є достатньо якісним і безпечним. Тобто якщо навіть він якось призупинить кровотечу, вони настільки травматичні часто, що навіть саме їх використання на здоровій кінцівці може призвести до ампутації. Тому вперед, котики. Друкуйте. Друкуйте, користуйтесь побільше. По 4 наматуйте, да? Це прямо особливо. Добре, ну і в якості підсумку, просто от що хотів ще спитати. Ну, скажімо так, я просто хочу зрозуміти таку, ну, якщо говорити в цілому ситуацію про, скажімо так, порятунок наших бійців, я так розумію, що, в принципі, до кінця бойових дій, от те, що зараз є, воно приблизно так і лишиться. Тобто, якихось там, ну, чесно кажучи, я так розумію, що ніяких таких суперпокращень очікувати не варто, бо, ну, навряд чи в нас стане різко набагато більше грошей, там, ресурсів. Тобто, от як воно є, так воно і буде. Чи ні? Ну, дуже б хотілося сподіватися на краще, але мені здається, що якогось дійсно радикального прориву не трапиться, тому що... Дійсно, і грошей не сильно більше стає, і все ж таки з того, що я, бодай, бачу по пріоритетам, що просять, і що нам передають міжнародні партнери, не так багато передають тих самих броньованих евакомобілей. Тому тут я б сказала, що нам варто триматися саме на волонтерських плечах і на плечах суспільства. Тому якщо ви не є байдужою людиною, дуже прошу, як донатити більше на тактичну медицину, як більше турбуватися про себе і про своїх. Я дуже мрію в певний момент жити в суспільстві, де у кожного цивільного буде при собі хоча б пара рукавичок і турнікет, тому що ніхто з нас не є повністю в безпеці. І з того, що особисто я збираюся робити найближчим часом знову, і до чого дуже хочу закликати, не будьте байдужими до пропозицій, до заклику держави бути донором крові, тому що, на щастя, нарешті ми пробили цю стіну. Спасибі всім, хто це робив. Спасибі Маші Назаровій, яка була одним з хедлайнерів питання крові. Нарешті бойові медики зможуть лити кров, а отже потреба крові буде значно вища. За рахунок цього ми будемо рятувати набагато більше життів, але саме цивільні, саме тил зможе нас цим забезпечити. Тому, да, друзі, здавайте кров, донатьте, ну, кому вважаєте за потрібне. Я пропоную вам донатити тактичній групі «Північ». Можете знайти їх сторінки в Фейсбуці, там, в усіх соцмережах. Це люди, які, повірте, вартують вашого донату, і про це теж треба не забувати, хоча я абсолютно підтримую ваші слова. Ти починаєш збирати гроші на дрони, ура, на то, на турнікети. Ну, там, ну, ладно. От люди таке враження не розуміють іноді, що це нічим не менш важливо, друзі. Ну, камон, чи ви думаєте, виявляєте собі, скільки у нас поранених, друзі? Це ж сотні тисяч людей, давайте прямо скажемо, це люди, які у нас вже мали поранення на фронті. А тепер порівняйте це з кількістю української армії. Ну так, просто чисто. Задачка з першого класу по математиці. До речі, з приводу, от ще один момент хотів вас попросити. Напевно, на якийсь яскравіший ваш досвід, який скажете, чи негативний, позитивний, самі вибирайте, от з тих моментів от вашої фронтової роботи, який прям врізався в пам'ять і от... Чесно скажу, багато було дуже важких поранених, і багато про кого можна говорити, але, мабуть, найяскравішим досвідом було, коли ми стояли в січні на розвилці між Бахмутом і Солодаром. В той момент це були останні буквально тижні, коли Солодар ще був наш. І в нічну зміну до мене потрапив дуже важкий хлопець в плані важкості акубаротравми. Тобто він був настільки сильно контужений, що він не міг самостійно ходити. Йо-моє. Його трусило, і я прям пам'ятаю цю евакуацію, коли темно, ми працюємо в синьому світлі, ми не можемо на цей момент демаскувати себе. Я на той момент працювала єдиним медиком в екіпажі, і я розумію, що я нічого в цей момент не можу для нього зробити. Тобто він навіть говорить, кажу, що може хоча б водички тобі дати, він такий, ні, я не хочу нічого. Тобто йому... Не болить, його не нудить, я не можу йому дати жодних ліків, йому не потрібне жодне медичне втручання. Ось я дуже яскраво просто пам'ятаю це відчуття безсилля, як би мені хотілося полегшити його стан, як я розумію, що
не через брак кваліфікації, не через брак якихось знань, а просто через особливість його поранення, отут і зараз я для нього нічого не зроблю. І це якось дуже глибоко врізалось, бо... Що з ним сталося далі, ви не знаєте? Ну, я знаю, що він відновився, тому що ми мали на той момент певні контакти з лікарнями, куди він міг потрапити, та й поранення було не настільки важким. Тобто у нього попереду явно ще велике хороше життя, дай Боже, щоб йому допомогли реабілітуватися, повернутися потім в суспільство, і щоб його оточення зрозуміли, чому з ним відбулися певні зміни. Але, чесно кажучи, набагато простіше, навіть бачачи дуже важких поранених, коли я розумію, що я можу зробити ось це, ось це, ось це, ось це, аніж просто бути поруч і просто довести і десь підтримати. Тобто, зазвичай ви не цікавитесь долею тих бійців, яких ви довезли до стаппункту, грубо кажучи, так, щоб підсумувати? Ми намагаємось цікавитися, нам щастить один з наших побратимів, це хірург-ортопед, який часто працює або в одній з краматорських лікарень, або у лікарні в Слов'янську. За рахунок цього ми часто через нього можемо запитати, як наші бійці. Ми деяких прям питали після стаппункту, ми знали, що вони потрапляли до нього, і питали там, як справи, а що по діагнозу, а де ми пропустили, а де ми могли бути кращими. Тому що для нас принципово щоразу після кожної зміни проводити так званий after action report. Тобто, ну, матівський стандарт, і все правильно. Так, ми збираємося, ми щоразу проговорюємо, де ми продовбали, де могли зробити краще, що зробили добре, що варто забрати з собою. І ми намагаємося цікавитися, але, на жаль, не всіх бійців вдається прослідкувати і додивитися, що з ким трапилось. Дякую вам дуже за розмову, дякую вам дуже за вашу роботу, яка є, ну, я навіть не знаю, слово «важливо» просто не передає суті. Тому просто я побажаю вам успіху у всьому, щоб ви були живими, здоровими, всі члени вашого колективу. Тактична, повторюся, медицина «Північ», можете донатити обов'язково, це дуже важливо. Дякую вам дуже, і хай у вас це завжди вдається, і всі бійці, які будуть потрапляти вам до рук, будуть живими, здоровими. Це, напевно, найкраще побажання бойовому медику. Антоніна Ніфантьєва, дякую вам дуже, побачимось, почуємось.